Ресурсна кімната для дітей із особливими потребами працюватиме у Коломийській загальноосвітній школі номер 5 імені Тараса Шевченка. Директорка інклюзивно-ресурсного центру Коломиї Людмила Михайлова говорить, що у школах міста навчається більше 20 дітей із особливими потребами. Бувають такі випадки, коли особлива дитина на уроці засмучена або в неї поганий настрій, і тому асистент має повне право взяти її за руку, провести в цю кімнату і з нею тут займатися. Тобто малювати, замальовувати, задати пазли, різні ігри, проводити час з дитиною. Кімната поділяється на 4 зони. Це є зона навчальна, є ігрова, соціально-побутова та зона релаксії. Для навчання діток, для адаптації, для соціалізації діток з особливими освітніми потребами. Також дітки в цій кімнаті, вони відпочивають, вони після того, як вони втомилися, вони граються. Волювальна. Але найбільше мені подобається урок природи. У Коломийській загальноосвітній школі номер 5 два місяці діє бібліотечний інформаційний центр «Медіатека». Завідувачка медіатекою Ірина Стефанців каже, що у бібліотеці є 8 тисяч підручників, а художній фонд – 18 тисяч книг. В основному бібліотеку поповнюють за державні кошти. Дуже велика частина є подарованої літератури, подарованою дітьми, батьками. Нам здається, що мають всі вдома інтернет і комп'ютер. Ні, це є помилка. І велика частина після уроків дітей відвідує медіатеку спопрацювати з домашніми завданнями, створеннями проєктів для підготовки конкурсних матеріалів. За словами директора Коломийської загальноосвітньої школи номер 5 Богдана Лазара, ремонт у цих кімнатах проводили за гроші міського бюджету. Обладнання та іграшки закупив фонд Порошенка. На офіційне відкриття до Коломиї приїхала дружина президента Марина Порошенко. Вони тобі допомагають, якщо ти щось там не зрозумієш? Так. Так? У інклюзивно-ресурсному центрі представили спеціальний автомобіль для роботи із дітьми із особливими освітніми потребами у Коломийському районі. Дитина має отримати не тільки виконувати програму загальноосвітню, а й отримати корекційно-розвиткові заняття. Це заняття з логопедом, дефектологом, відповідних фахівців інклюзивно-ресурсного центру для того, щоб дана програма була виконана. І в разі такої необхідності дані фахівці виїжджають у заклад освіти і безпосередньо на місці працюють з такими дітками. Василь Скрипка, Олег Головашкін, ЮА «Карпати».